Перший етап вони виграли в Чернігові, другий етап в Харкові проходили, вони теж його виграли. Єдине, що вони не потрапили на третій етап, в зв'язку з тим, що були міжнародні виїзди. Але їм вистачало рейтингу посідати перше місце і вже участвувати як пара одна з ключових без сітки в фінальній частині чемпіонату України. Також і де вони посіли перше місце. Фінальна гра була дуже тяжка в Києві. Грали вони теж з непоганою парою. Один претендент в члени збірної України по пляжному волейболу Ковальов Ілля. От, 2-1 вони їх здолали,